Вітаємо всіх, хто щойно приєднався до марафону «Єдині новини». В ефірі інформаційна служба «Інтера». І зараз час на розмову. Мене звати Олексій Фадієв. Мої співрозмовники сьогодні – це Юлія Гришина, голова підкомітету з питань вищої освіти, Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. Вітаю вас. Вітаю. І Сергій Квіт, президент Національного університету Києво-Могилянська академія. Вітаю, пане Сергій. Панство, сьогодні ми говоримо про освіту. І це гіперскладно. Скажу вам чесно, брехати не стану. Напередодні, коли я складав план, намагався скласти план нашої розмови, оці 12 питань, я почав думати про освіту і раптом збагнув, що освіта – це та річ, яку ти начебто знаєш, поки не починаєш думати про те, що таке насправді освіта. Тому перше питання, я би просив вас дати відповідь на те, що з вашої точки зору освіта. Ну, освіта – це суспільна цінність, і вона дає шанс людині стати кращою, от, як людина, і стати більш професійною. І вона також дає шанс суспільству розвиватися, тобто змінювати ті правила, які об'єднують людей, от, і ставати все більш дружнім і відкритим для людей, щоб людям жилося краще і комфортніше. Тобто це суспільна цінність. Я б, знаєте, сказала, що взагалі освіта, от мені одразу що прийшло в голову, коли ви запитали, що освіта – це рушійна сила. Це рушійна сила розвитку будь-якої країни, і це рушійна сила розвитку будь-якої особистості. Оскільки, коли ми, як тільки ми потрапляємо в освітній процес, то окрім того, що ми набуваємо нових знань, навичок, ми стаємо людиною, громадянином, ми стаємо, скажімо так, ми набуваємо все, протягом життя, що ми будемо використовувати. І від того, яку освіту ми отримаємо, і як освіта розвивається в країні, наскільки вона є пріоритетною, залежить доля і конкретної людини, і держави загалом. Тому я вам дякую, що ви сьогодні піднімаєте цю тему, тому що це... І от ви розпочали з того, що всім дійсно здається завжди таким на стереотип, що освіта – це дуже проста річ, що там все зрозуміло. Є дитячий садочок, є школа, є профтехи. Ну, воно нібито так все просто і зрозуміло. Насправді це дуже складна тема. Але дуже цікаво. І от ви зараз, навіть ви згадали про дитячий садок, школу і так далі. Чи не є в нас незліплені докупи два поняття – освіта і навчання, чи підготовка, професійна підготовка, чи шкільна? Це одне і те саме, чи ні? Ну, бачите, тут можна, звичайно, тут до певної міри гра слів, і тут все залежить від того, що ми маємо на увазі. От. Тут в контексті ваших питань, я думаю, нам краще говорити про освіченість. Тобто це те, щось таке, що робить, що піднімає нас, а що дає нам багато різних інструментів і можливостей, що робить нас краще. Освіченість. І, звичайно, не будь-яке навчання приводить до освіченості. От. А освіченість, мабуть, це є щось хороше, от, але і дуже погані люди також можуть бути освіченими. Це також треба мати на увазі. Тому десь морально-етичний компонент, ми завжди повинні про нього пам'ятати, коли ми говоримо про освіту і освіченість. Абсолютно. На підтвердження ваших слів відкрию маленький секрет. От просто зараз я монтую інтерв'ю з Тімоті Снайдером, істориком. Він був на Ялтинській європейській стратегії. І він, до речі, коли я спитав, хто для вас, ну, з вашої точки зору, хто такий Путін, він сказав, ну, це людина, як він сказав, це щось типу освічена людина, розумна людина, тому що, але просто це людина одержима злими ідеями. Угу. Погоджуюся з вами в цьому сенсі, з паном Снайдером також. Але насправді, ви правильно сказали, що в цьому контексті, напевно, так треба говорити про освіченість. Але ми торкнемося і інших, і освіти, власне, теж. От, наприклад, якщо говорити про освіту як освіченість, так? Я би хотів запитати, з вашої точки зору, що більш, ну, напевно, раціонально сприймати освіту чи освіченість як процес чи як продукт. Ви розумієте, про що я зараз, так? Тому що як процес, тоді нам треба буде у цього поняття описати його там, ну, якісь етапи і характеристики. Якщо продукт, то нам треба буде вже говорити про те, що ми хочемо отримати на виході, так? Інституціоналізована освіта, державна освіта, так? Та, котра там у нас є середня освіта, гарантована державою, потім є, типу, за бажанням вища освіта. Вона розглядає освітній процес як процес, чи вона бачить якийсь продукт, який має бути на виході?
Сухий твердий залишок, так званий, в алхімії. Да, ви знаєте, такі прям філософські, але дуже цікаві питання задаєте. А у нас програма така. Да, я, от, на мою думку, скажу, що, звичайно, освіта – це процес, який триває фактично все життя. І в нас є певні його там загально такі обов'язкові етапи, наприклад, як шкільна освіта, яка в нас є обов'язковою, да, там, з дошкільною освітою в нас такого немає. Так само, як і профтех, освіта вища – це вже людина сама приймає рішення набувати їй цей рівень освіти чи набувати. Це певний процес, який триває, і потім є поняття освіта дорослих, до якого ми, наприклад, зараз тільки доходимо. У нас є такий законопроект, тому що на сьогодні питання освіти дорослих, воно в нас не врегульовано так, щоб чітко всім було зрозуміло, що таке освіта дорослих. Тому це певний процес, але, звичайно, ми говоримо про те, що він повинен, і Україна постійно працює над тим, щоб освіта була якісною, щоб вона відповідала європейським стандартам. І от Сергій Миронович, як в минулому міністр освіти, він був долучений до великої кількості цікавих таких, да, реформ, впроваджень, які в нас відбувалися. Тому це, звичайно, процес, який повинен досягти певного результату. Освіта повинна бути якісною для того, щоб ми отримали в результаті особистість, яка сформована за цінностями. Це повинен бути патріот України, це повинен бути громадянин України, щоб людина відчувала зв'язок з державою, да, щоб вона набувала людські цінності. Ну і при цьому вона, звичайно, повинна все-таки отримати певні компетентності, знання, щоб використовувати їх в житті. Тому ми, звичайно, ще хочу сказати такий цікавий момент. Ось завжди ми говоримо про те, наскільки важливо є соціалізація в процесі освіти. Да? І вперше ми уперлися в цей момент принципово, коли розпочався ковід, і ми перейшли на онлайн-навчання, і ми теж зрозуміли, наскільки важливо є соціалізація. Особливо, коли ми говоримо... Да, в освітньому процесі, оскільки перший, другий, особливо третій клас, коли ти садиш дитину за комп'ютер, дитині потрібно навчитися вчитися. І коли вона знаходиться мала ще в колективі, коли разом, гарний настрій, коли є певні різноманітні ігри, суспільні, вже виникає дружні стосунки і так далі, людина залучається певним чином таким спокійним до освітнього процесу, їй починає це подобатися, наша задача, щоб їй ще більше подобалося. Да? А коли вона на початку, перший, другий клас сама залишається з комп'ютером, то, звичайно, діти в більшості випадків, я і по своїй дитині це розумію, яка в другий клас пішла, вони не хочуть, тому що сама не може організуватися маленька дитина, тому ця соціалізація в процесі освіти, вона має принципове значення. Хоча в нас же ще й до війни відкрилася достатньо велика кількість із-за ковіда онлайн-шкіл, так, і вони теж є достатньо популярними, і є діти, які обрали для себе тільки онлайн-навчання, і це теж нормально, я аналізувала для себе це питання, мені було дуже цікаво, і це діти, є ж різні темпераменти у дітей, да? І от є діти, яким, в принципі, більше подобається ось бути наодинці з собою навчатися, такі теж є, але це, я думаю, більш виключні випадки. Я би сказав, якщо ми хочемо мати результат з інституційної точки зору, нам завжди треба займатися процесом. От, і якщо ми говоримо про якість, тобто якщо ми хочемо вимірювати якість, це означає, що ми вимірюємо процес. Тобто є різні підходи до вимірювання якості. Значить, це якість навчання, якість викладання, якість наукової роботи, наукових досліджень, якість експертизи. Тобто навіть якість навчання і якість викладання – це різні речі, це різні процеси. Тобто інституційно ми маємо дивитися на процес, не на результат. Тому що якщо буде правильний процес, результат прийде сам по собі. Тому забезпечення якості – це, власне, вимірювання процесу і звертання уваги на процес. А як ви поставитеся до слів пані Юлії про те, що повинен бути закладений, як ви сказали, елемент патріотизму, так? Звичайно, ми ж особистість виховуємо для того, щоб відбудовувати країну. Особливо зараз ми це відчуваємо під час війни. Ви подивіться, що відбулося. Так, безумовно, безумовно. Але погодьтеся, що хвиля патріотизму, яка зараз несе нас і дуже вдало несе, і Богу дякувати. Але в силу суто прагматичних, життєвих, реальних причин, вона має таку властивість, що вона колись зійде. Ну, принаймні, такою високою не буде, як зараз. Зараз у нас момент переживання. Але дивіться, от зверніть увагу, коли розпочалася війна, всі
всі встали на захист. Кожен на своєму фронті. Абсолютно. Я навіть можу зараз скажу страшну річ. Яке питання? Моє питання в тому, чи завжди потрібно буде мати всередині освіти оцей патріотичний елемент. Чи завжди він потрібний? Та, Олексій, я не закінчила. Я би навіть сказав, індоктринація. Тому що ми вводимо людину в якусь... Да. Ну, ми вовсе ж такий низький штиль, але ми надягаємо на голову щось людині. Я зараз провокую. Так от дивіться, я закінчу думку, що більшість українців стала на захист, ми всі об'єдналися, кожен на своєму фронті, хтось щось робить всередині країни. Але ж в нас є і певна частина наших громадян. Чоловіків, я про них зараз говорю, яка все-таки прийняла рішення, і будь-якими там зеленими якимось стежками і так далі, вони... Це особисте рішення кожного. Оце про це ми і говоримо, що нам наша задача так навчати і соціалізувати наших дітей, щоб дійсно в нас... щоб іншої позиції не було? Ні, вибір є завжди, але щоб вони робили саме такий вибір. Я би не хотів казати в даному випадку про індоктринацію, тому що все залежить від того, яку задачу ми ставимо. Тобто, якщо ми говоримо, і також має значення, про який рівень освіти ми говоримо. Тобто, якщо це, скажімо, дитячий садок чи школа, то там більші практики такі, більш поширені, такі дидактичні, що це добре, це погано, це треба робити, це не треба робити, це український прапор, це український гімн, це історія України і так далі, і так далі. Тобто, і це добре і погано, на рівні добре і погано. Якщо ми говоримо вже про вищу освіту, то там справа складніша, і це невдячна справа, якщо казати, це добре, це погано. Тут уже не треба працювати з студентами, а треба давати студентам можливість включатися самим, реалізовувати власні проекти, йти кудись вперед, брати за щось відповідальність. І якщо зараз війна, це не означає, що мова йде про індоктринацію. Зовсім ні. Зараз ми маємо хвилю патріотизму, хвилю зацікавленості в історії, так? Тобто в українських мілітарних традиціях. І це абсолютно нормально, це ніяка не індоктринація. Це те, що на порядку денному дозволяє нам перемагати, дозволяє нам розуміти, хто ми такі є. Тобто це ключове питання, хто ми є, як суспільство і кожна окрема особистість. Це дуже важливо. Але навіть якщо ми говоримо про мирний час, і ми говоримо про стандарти вищої освіти, які поширені, наприклад, в країнах Євросоюзу, чи в будь-якій західній системі, в Північній Америці, в Австралії і так далі. А причому вони абсолютно прагматичні? То там є компонент, який має такі більш, як сказати, більш такі рівні назви, вони не емоційні, але людина повинна бути активним громадянином. Вона повинна розуміти суспільні цінності. Якщо потрібно, вона має відстоювати ці цінності. Якщо треба, вона повинна відстоювати незалежність своєї держави. І те, що закладено батьками і те, що є, те, що робить нас, наприклад, українцями. Тому це не є індоктринація, це є нормальна частина цілої системи освіти і навіть частина вимірювання. Тобто, коли ми хочемо зрозуміти, наскільки якісна чи неякісна наша освіта. Ну, я не дарма трошки омовився, що я провокую. Я радий, що я отримав цю відповідь зараз від вас, насправді. Але ви торкнулися ще одного елементу, чи, я не знаю, розділу освіти, виховання, коли ви говорили про маленьких дітей. Тобто, в якийсь момент ми повинні виховати в дітях це, правда? В тому числі і шанобливе ставлення до історії, до держави. І так само ще додам, що зараз, окрім війни, ми ще й формуємося як нація, тому це важливо, надважливо. І якщо говорити вже про це, з 24 лютого цього року, життя нас усіх, наше і колективне, і персональне життя розділилося на до і після. Чи означає це, що після 24 лютого нам потрібна вже якась інша освіта? Вона теж має змінитися. Чи ні? Ну, я думаю, що нам потрібна нормальна освіта. Нічого не повинно мінятися. Тобто, не треба тут якби винаходити велосипед. Якщо ми говоримо про... Тобто, один сет проблем – це те, що пов'язано, скажімо, з нашими стосунками з Росією. Ця війна не почалася 24 лютого і навіть не в 2014 році. На мою думку, вона почалася в 1622 році, коли вперше був зафіксований факт, що в Росії палили книжки, видані в Україні, тому що там була те, що ми називаємо давня українська мова. Так? Тобто,
відтоді почалася ця війна. І це також, щоб ці речі розуміти, це треба також мати певну освіченість. Так? От, але має бути нормальна освіта, і це означає, що ми повинні повернутися до того, до реформ, які ми повинні зробити. Так? Тобто ми щось проголосили, але ми ніколи ці реформи до кінця не доведемо. І от я був недавно на одному інтерв'ю, і мені кажуть, що Путін напав. Значить, Путін то напав. Але я думаю, що Путін тут не є причиною. Тобто причина є та, що ми до кінця несерйозно ставимося до системи освіти і до наукових досліджень. І не звертаємо на це нормальну увагу. Наприклад, наступний крок, от у нас хороший закон діє, який був прийнятий в 2014 році, він змінюється, розвивається, як кожний закон. Але там в основі цього закону лежить ідея повної всебічної університетської автономії. Там, як мінімум, це йдеться про автономію академічну, фінансову і організаційну. У нас є повна академічна автономія, але в нас немає фінансової автономії. Тобто університети, які себе добре показують, вони не можуть монетизувати свої здобутки. Тобто без фінансової автономії ми не можемо вести мову про якісну освіту в тому розумінні, що наші університети ніколи не стануть конкурентоздатними на міжнародній арені, як мінімум. Я вам скажу, що якщо повернутися до питання, що ми будемо і повинні змінювати, чи повинна стати освіта іншою після того, як розпочалася війна, я не думаю, що освіта повинна стати іншою. Я погоджуюсь, нам потрібно далі рухатися, робити реформи і так далі. У нас з'явилися нові виклики, які є дуже глобальними, і вони значним чином будуть впливати на систему освіти. За даними ООН, останніми, більше 14 мільйонів наших громадян змінили просто місце проживання. Тобто вони вимушені були покинути свої домівки, і з них 7 мільйонів поїхали за кордон. І це в більшості випадків жінки з дітьми, і зараз більше 600 тисяч дітей знаходиться за кордоном. І в чому основний виклик? І три чверті, ООН проводило опитування нещодавно, і три чверті з опитаних сказали, що поки що вертатися не збираються. Так, і вони поки що, ми бачимо, у нас розпочався навчальний процес, і ми зробили все для того, щоб він розпочався. Ми підготували там не скрізь, але безпечні умови, де можна запустити офлайн. Тобто ми на рівні держави, починаючи від верхнього до найнижчого рівня, все зробили за літо, щоб розпочати навчальний процес. Це для нас така глобальна була річ, розпочати навчальний процес. Ми його розпочали, і дійсно багато з тих, хто вагався, не міг прийняти рішення, вони повернулися в Україну, віддали дітей на офлайн там, де можна. І моя донька пішла в другий клас, я дуже хвилююся, але вона зараз сидить на уроках. Але величезна кількість людей не можуть побороти цей страх. Вони там залишаються, і виникає питання в тому, що вони зараз... Чи не втратимо ми людей? Звичайно, це основний виклик, який стоїть перед нами, тому що зараз діти підуть в дитячі садочки, в іноземні школи, абсолютно. І виховання буде там. В іноземні заклади освіти, вищої, професійно-технічної. І більшість країн допомагають нам і пропонують і безкоштовні програми, гранти, і стипендії. І це допомога, але це відтік молоді. І я вам хочу сказати, що я подивилася дослідження 21-го року, то більше 39% громадян від 13 до 35 років мали бажання поїхати за кордон і залишитися там жити. Тому це об'єктивна реальність, вона була до війни, і зараз цей відсоток збільшиться, тому що небезпека. І ось це той виклик, з яким нам потрібно працювати, нам потрібно підвищувати якість освіти, і нам потрібно думати, як нам ту молодь повертати. А це економіка, більше 44 мільйонів квадратних метрів житла знищено українців. Тобто нам потрібно, щоб людям було куди повертатися. Робочі місця. Я погоджуюся. Дивіться, але за той час ми не знаємо, якщо вже говорити про війну, про біженців і про ризик когось втратити, ну, в тому сенсі, що просто люди не повернуться. А чи має держава, по-перше, якось дбати про це, чи повинна бути якась, не знаю, державна програма, державний проєкт, який би націлений був на повернення, ну, бодай поступове, наших громадян? Ну, ви знаєте, по-перше, різні дослідження були, і були, можна по-різному питання задати, так? І були дослідження
на рахунок того, коли ви збираєтеся повернутися і чи взагалі збираєтеся повертатися. Люди сказали біля 80%, сказали, що вони повернуться негайно, як тільки закінчиться війна. Тобто, але чим далі в часі, звичайно, ці небезпеки зростають. Тобто люди, їх добре прийняли. От, діти йдуть в садочки, очевидно, в різні школи. Але я би тут все ж таки хотів сказати, що головне не створювати умови для повернення. Для повернення, знаєте, це повернення, наприклад, була програма повернення, чи радше було оголошено, що така програма є, не впевнений, чи вона була. Кримських татар з вигнання. Можна повертати українців з Сибіру так само, тому що їх там живе мільйони і мільйони, да, по всій, да, і так далі. Тобто це програма повернення. В даному випадку люди повинні повертатися, якщо ми говоримо про освіту, очевидно, щоб наші університети конкурували з тими, куди вони потрапили, так? Тобто нам треба розвивати свою освіту, і середню, і вищу освіту, і нам треба розвивати країну, щоб люди розуміли, що туди, куди вони повернуться, вони будуть потрібні, вони зможуть себе самореалізувати насамперед. Це молоді люди, так? І від них щось залежить. Якщо такого відчуття не буде, тобто вони не будуть повертатися, які би програми ми не придумали. Тому нам треба просто продовжувати йти тим шляхом, який, як мінімум, Україна вибрала собі після Революції Гідності. А що для цього потрібно? От ви казали про, ну, ми зараз про вищу освіту, наскільки я вже розумію. Ви згадали про автономію. Академічно. Фінансово і організаційно. Фінансово наступний крок, так. Це, от дивіться, тут я вже просто по тонкій кризі йду, я не дуже розумію, що цьому питанні. Треба пояснити трошки, да. Але чи правильно я розумію, що це напряму чи якимось чином буде пов'язано з тим, що вищі стануть абсолютно платними і ще й так добре. Ні, абсолютно. Це абсолютно все, я неправильно. Добре. Фінансова автономія, по-перше, не грає ролі, чи заклади вищої освіти державні чи приватні. Якщо ми візьмемо для порівняння просто Сполучені Штати, там найбільш відомі, можливо, найбільш відомі заклади вищої освіти, вони приватні, так? Хоча є дуже хороший такий, як Берклі, це публічний, він є державний в нашому розумінні. От. А якщо ми візьмемо Канаду, сусідню країну, там вони практично всі публічні, тобто державні. Але вони всі мають автономію. Це не означає, що вони тільки користуються приватними грошима. Тому що це означає, що вони несуть відповідальність за якість власної освіти. У нас раніше, в радянський час, формально, а тепер досі фактично, держава хоче сказати, що вона несе відповідальність за якість своїх університетів. Це неправильно. Тобто за якість... Міносвіти втручається у... Не втручається. Ні. Тут не якраз зараз, особливо коли війна, то університети відчули важливість автономії, яку вони мають. І оці горизонтальні зв'язки між університетами, вони стали міцнішими. Тобто тут якраз ми на правильному шляху. Але держава відповідає за якість. Тобто це якби позиція держави, що ми відповідаємо за якість, тому ми повинні щось зробити. Це хибна позиція, тому що за якість повинні відповідати самі університети. І це не впливає, скажімо, на джерела надходжень. Тому що, якщо ми візьмемо дуже відомі університети, такі як Кембридж і Оксфорд, вони дуже фінансуються державою, дуже потужно фінансуються державою. Тому що інтерес держави не контролювати, а мати якісні заклади вищої освіти, які були б джерелом інновацій, результатів наукових досліджень, експертизи і якості підготовки випускників. Тому це трошки спрощення, якщо сказати, що тоді, якщо університет автономний, тоді він, наприклад, не одержує державних грошей. Це не так. Все. І я зрозумів, це дуже цінно, що ви це пояснюєте, тому що я думаю, що багато хто з наших глядачів теж міг чи може, не віддавати собі, що називається. Да, я декілька слів ще додам до фінансової автономії, тому що це питання, яке вартує того, щоб додати ще декілька слів, да? Щоб люди розуміли по фінансовій автономії, що в нас на сьогодні заклади освіти, вони всі бюджетні установи за організаційно-правовою формою, тому вони дуже обмежені у можливості заробляти кошти і витрачати ці кошти на власний розвиток. Тому що, на жаль, ця форма, вона не дає такої можливості. І в нас же ж є контрактники, які платять за навчання. В нас є наука, яка може продукувати результати наукової діяльності, яку можна комерціалізувати. Це все те, що відбувається в розвинутих країнах. Да? От ми до цього зараз і йдемо.
передамо. Я абсолютно правильно погоджуюсь, всі, хто знає ці нюанси, розуміє, наскільки це важливо надати фінансову свободу, щоб вузи могли ті кошти, які вони заробляють, використовувати на свій розвиток. А заробляти є дуже багато з чого, надавати їм такі можливості, і це так певним чином буде і збагачувати самі вузи цінностно, і розвивати їх, і давати можливість, щоб держава, бізнес вкладали кошти, і наші викладачі отримували більші заробітні плати. Тому що зараз нас немає зв'язку між тим, наскільки гарно ти викладаєш, як ти вкладаєшся, що ти можеш принести для університету. Немає значення, всі отримують однакову заробітну плату, там, ну, плюс-мінус. І ми повинні це, ми йдемо зараз до цього, у нас до війни вже був законопроект, ми його всі освітяни обговорювали, проте от шукали ту організаційну правову форму, яку потрібно надати нашим вишам, щоб вони мали можливість заробляти, розвиватися. Тому там тоді буде кипіти життя, і тоді буде розвиток справжній, і тоді буде вклад в ВВП країни. Да, оскільки, на жаль, ось у нас по результативності науки в університетах є зараз питання, тому що всі наукою займаються, пишуть дисертації, отримують гранти від держави на розвиток науки, але от якось немає зв'язку, знаєте, між результатами цієї роботи і розвитком держави, і отримання від цього, ну, можливості заробити. Ви дуже влучно сказали, всі займаються. От у зв'язку з цим я просто зачеплюся за слово. А звідки взялася схема, ну, чи як це шаблон, що, знаєте, як дитячий садок, школа, інститут. Звідки це взялося? Чому всі повинні йти до інституту? Всі не повинні. В радянський час, я пам'ятаю, коли я був студентом, це наш декан Анатолій Захарович Москаленко десь сказав це на лекції, що в радянський час приблизно однакова кількість випускників шкіл вступала в університет в Західній системі і в Радянському Союзі. Це було 20%, тобто 80% не йшли в заклади вищої освіти. Вони йшли на ринок праці, але, очевидно, вони могли сподіватися на якусь гідну зарплату. Так? Тепер, в наш час, Євросоюз, він декларує 30% випускників, а Україна каже, що ми маємо 80% випускників шкіл, які йдуть в університети. Що це означає? Це означає, що насамперед вища освіта – це соціальний проєкт. Це означає, що наші сім'ї, переважно це батьки, от вони думають, ніж дитина буде бігати там невідомо чим займатися на вулиці, нехай вона сидить в університеті, це, ну, гірше від цього не буде. Але тут є якраз пробуксовка оця, тому що, ну, не може 80% випускників шкіл бути людьми, які здатні рухати, скажімо, наукові дослідження. Так. І тим більше ми бачимо зараз, зменшення кількості людей, яким потрібна математика, яким потрібна фізика на ЗНО і так далі. Тобто це дуже негативні і дуже небезпечні речі. Тому, якщо ми говоримо, повертаючись до профілю закладів вищої освіти, от що нам потрібно, що не потрібно, наукова діяльність здебільшого у нас фейкова в університетах. Що це означає? Це означає, що традиційно з радянських часів є якась звітність, і там треба сказати, скільки ви там надрукували, що ви там написали і так далі. Як правило, це не призводить, тобто це не є результатом наукових досліджень, це переписування чужих думок дуже часто. Тому є потреба, очевидно, виділити реальні дослідницькі університети, і з іншого боку, треба створити той тип університетів, яких у нас немає. В західній системі вони називаються teaching universities, тобто університети навчальні, які не мають, не фокусуються на наукових дослідженнях, але є два типи, я по-своєму так, я не знаю, чи існує така, просто свого досвіду, два типи таких університетів. Один тип, він більше прив'язаний до ринку праці, і працедавці знають, це як дуже хороші коледжі, але це університети. Працедавці знають, кого вони готують. Вони вкладають туди гроші, туди вони посилають своїх людей навчати в аудиторії і так далі. Тобто це ті, що ближче до ринку праці. Я маю такий приклад в Канаді, дуже хороший. Мені там пояснили, що якщо ви закінчуєте першорядний університет, такий як університет Торонто, вам важче буде знайти і не хочете працювати в академічній сфері, хочете шукати роботу, то вам ще краще закінчити дворічний такий teaching university, і ви краще роботу знайдете не після університету Торонто. І другий приклад, це в Америці є університети, які називаються Liberal Arts Colleges. Вони фокусуються на персональному зростанні своїх студентів. Тобто там нема наукових досліджень, там дуже великий вибір предметів, які вибирають. Вони фокусуються на якихось розвитку певних там лідерських якостей, я не знаю, soft skills,
Тобто те, що треба людині для персонального зростання. Тому на це також, я думаю, варто хорошу таку значну увагу приділяти в Україні також. Я ще тезисно, знаєте, свою думку скажу, що от чому так стало, що такий перекіс у нас, він ненормальний, дійсно, за кордоном ніде такого немає, що в нас ж фактично всі йдуть на вищу освіту. Коли ми почали будувати незалежну Україну, після Радянського Союзу було дуже складно вступити до університетів, до вишів, це було достатньо складно. І потім, коли ми отримали незалежність, з'явилася приватна форма власності, почали масово відкриватися нові приватні університети і державні. Я зараз пам'ятаю, був знаєте, просто в зв'язку з тим, що популярність, попит був дуже високий, різними правдами, неправдами отримували ліцензію. Високий попит? Звідки це взялося? От ви сказали, що з сім'ї, так, батьки? Це соціальний проєкт, тому що люди не можуть знайти. Раніше не можна було, а зараз є можливість. Але в радянський час ринок праці виглядав інакше трошки. Там більше було такої пекельної стабільності, коли у вас не було вибору, але була якась стабільність. Так? От. Але зараз проблема з хорошою роботою, так би, як з тою зарплатою, яка б вас задовольняла. Тому це важко знайти. Наша індустрія не дає таких можливостей поки що. І тому людина, тим більше війна зараз. Так? Ну, я думаю, що навпаки війна буде каталізатором змін. От. Тому людина йде в заклад вищої освіти. В радянський час я, наприклад, я вступив з четвертого разу. Я не був членом комуністичної партії. Я не міг вступати ні на історію, ні на філософію. З четвертого разу після армії на підготовче відділення. От. Ну, я людина така, що я орієнтувався на вищу освіту і потім на академічну сферу. Так? Хоча я вчився також в ПТУ, але, скажімо, якщо ви йшли в ПТУ і потім вийшли на завод, то завод давав певну соціальну таку забезпеченість. Я сподіваюся, що з розвитком нашої економіки, звичайно, що ми будемо мати той факт, що менше людей буде йти в вищу освіту, зато вимоги ці будуть набагато більшими, і більше буде йти на ринок праці. На ринок праці. І в професійну підготовку, то що vocational training. Да? Да. А звідки, до речі, от може ви мене просвітите і освітите, звідки взялося оце таке зневажливе ставлення? От я ще пам'ятаю, що в школі вчителька казала, що не будеш вчитися, підеш в ПТУ. Ну, таке було. Звідки це взялося? У нас, я вам скажу, що у нас багато хто пішов в нашому класі і з 8 класу, і потім навіть після 10-го йшли на якісь робітничі професії, які давали можливість заробляти. Автослюсар там і так далі, я пам'ятаю це. От, було таке, ну, в радянський час багато було зневажливих суджень про різних категорій людей. Кастова система. Тобто, да, по-різному це можна трактувати. От. Ну, але для нас, у нас ще одна є проблема, це, власне, те, що ви називаєте vocational education, тобто це можна назвати і професійна освіта, якщо узагальнюючи, так, наші, якщо взяти колишні ПТУ і колишні технікуми, які зараз стали коледжами, а ті стали ліцеями, то вони мають бути багатопрофільними, тобто от я бачив, скажімо, коледжі в Голландії і в Америці, наприклад, community colleges, які мають по 30 тисяч студентів, по 30 тисяч, розумієте, тобто вони багатопрофільні, заклади, які вузької спеціалізації, вони не перспективні. І що таке community colleges, наприклад, в Сполучених Штатах? Вони в професійній освіті, в vocational training, це перше питання, кому це потрібно? І це потрібно в три напрями люди йдуть. Перше, це частина вищої освіти. Тобто це в більшості це 2 роки в такому коледжі, це половинка бакалаврської програми. Тобто перше, це вища освіта. Друге, це ринок праці. От, тому що ці коледжі, вони устатковуються різними компаніями, які хочуть мати випускників. І третє, це ком'юніті, тобто це громади. Це освіта впродовж життя, перекваліфікація, підвищення кваліфікації і так далі. Якщо економіка йде вгору, переважна більшість йде на ринок праці. Якщо економіка падає, переважна більшість йде в вищу освіту. Тому тут дається відповідь на питання, кому це треба. У нас дуже затрималося реформування якраз vocational education. Чому? Тому що, як це було видно, що індустрія драматично змінилася, а ті самі заклади, які існували, тобто мережа радянська, змінювалася дуже туго. А, звичайно, і вища освіта, і середня освіта, і взагалі будь-яка освіта може розвиватися на тлі розвитку економіки. Якщо держава успішна, у неї здорова економіка, тоді буде якісна освіта.
По профтехам скажу ще в продовження, що, звичайно, от, Сергій Миронович каже, кому це потрібно. От, по профтехам ми дуже останніми роками дуже яскраво спостерігаємо, наскільки нам потрібні робочі руки. Тобто в нас такий величезний попит на спеціалістів по будь-яким робітничим спеціальностям, і там заробітні плати в 2-3 рази перевищують заробітні плати працівників, які мають там юристи, економісти і так далі. Тобто цей перекіс, про який ми почали говорити, коли отримали доступ майже всі до вищої освіти, оскільки з'явилася велика кількість університетів, яка нам не потрібна була в такій кількості. І, звичайно, це було дуже престижно і легко отримати. І всі масово пішли в університети, а профтехи просто почався занепад. Звичайно, це зрозуміло, тому що всі пішли, всі якось в кожній сім'ї, де б мова про це не йшла. Село, місто, столиця. Обов'язково дитина повинна піти в університет, отримати вищу освіту. Абсолютно. І, звичайно, отримую це привело освіту, тато, до занепаду профтехів. Звичайно. І потім ці профтехи, ми дійшли до того, що зараз, в якому вони стані, тобто на них перестали звертати в державі увагу, вкладати кошти в інфраструктури. Вони зараз дійсно в такому стані, ми вже декілька років останні ми звертаємо увагу на це, наспевно, там є стратегії реформи профтехосвіті і так далі, потрібно заробітні плати піднімати, оновлювати інфраструктури, пов'язувати з ринком праці обов'язково, для того, щоб дійсно було зрозуміло, кому це потрібно. Особливо, до речі, яскраво це проявилося, коли у нас розпочалося велике будівництво, і потрібна була величезна кількість ось спеціалістів, робітничих спеціальностях. І це просто був жах, коли просто нема кому було будувати. Ми зверталися за кордон, шукали спеціалістів за кордоном, пропонували заробітні плати в 3 рази вищі, ніж отримує середньостатистичний юрист, для того, щоб люди брали участь і руками будували все те, що будувалося за останні роки в країні. Як казала моя бабця, всі навколо з дипломами, а сапати нема кому. Ну, я розумію, що це анекдот, усього лише. Дивіться, панове, ми з вами поговорили, ну так, дуже побіжно, я вважаю, про освіту. Ми з'ясували якісь певні параметри, певні риси. Я не думаю, що ми дали вичерпно, ну звісно, за 30 секунд, за 30 хвилин, вибачайте, пройшли як 30 секунд, до речі, минуле. А неможливо дати відповідь на те, що таке освіта. Хоча ми чесно пробували. В будь-якому разі, те, про що ми говорили, я вважаю за дуже важливе. І саме про це я думав, коли обирав тему. Тому що ми зараз у процесі створення майбутнього. Як би то не звучало, зміни історії, не зміни. Ми створюємо майбутнє, як ніколи до цього, на мій погляд. І освіта, в тому числі і професійна підготовка, в тому числі і вища освіта, і виховання, і дитячі садочки. Це все важливо, тому що це все працює з нашим майбутнім, з нашими дітьми, з молодими людьми. І взагалі створює якісь бачення майбутнього, яке, як ми знаємо, не існує, якщо його не спроєктувати і не збудувати. Тому що якщо його не будувати, то минуле буде повторюватися. І всякі різні потвори з минулого, типу тих, котрі на нас зараз напали, будуть проявлятися. Я вам дуже дякую за ваше терпіння, за відповіді на мої дурні іноді питання. Але я вважаю, що дурних питань справді не буває, якщо вони дозволяють будувати розуміння, що теж може бути частиною освіти. Прекрасні були питання. Дякуємо, що піднімаєте такі теми актуальні, важливі. Я вам дякую за те, що я отримав, можливо, маленький кавалок, але освіти, розмовляючи з вами обома. Дякую вам. Дякую вам. До побачення. До побачення. Все добре. Дякую.